Багатостраждальний, як його охрестили городяни, надземний перехід через Слобожанський проспект нарешті відкрили. Майже 4 роки і 20 мільйонів гривень із обласного бюджету було потрібно, щоб таки завершити проект. Почали за одного губернатора, запустили за іншого. Тепер і мери змінилися, а люди все чекали і не вірили, що це станеться. Пробний запуск відбувся 12 грудня 2015 року. Офіційний – 20 квітня 2016. Надземний перехід над Слобожанським проспектом тепер на балансі міського комунального підприємства «Автомост Дніпро» і працюватиме цілодобово. Поки що він не оснащений підйомниками для візків, то два працівники допомагатимуть маломобільним людям подолати цей перехід. Два чоловіка будуть тут працювати щоденно, один буде оператор, один, який в технічному обслуговуванні, цей же оператор, буде оказувати дійсно людям з обмеженими можливостями, тобто саме інвалідів, для їх підйому. Следующим этапом на следующий год у нас будет запроектирован отдельный подъемник специально для людей на инвалидных колясках и для людей, у которых ограниченные возможности. То есть этим проектом, к сожалению, поскольку он был разработан в 2011 году, это не было предусмотрено. Сейчас мы его допроектируем и сделаем два подъемника с каждой стороны. Пані Галина – перша надземна перехожа. Не може стримати радості від того, що тепер зможе переходити проспект над землею. Зручно і безпечно. Ми раді, що відкрився на кінець цей перехід. Таким людям, як я, вже в похилому возрасті, добре буде підніматися, щоб не переходити там, де машини так шугають, буває. Не замітиш, як вони мчуться. А тут собі спокійно піднявся і пройшов. Тільки щось шатається, він, мабуть, від такої сили, що там стільки машин внизу. Містяни до останнього скептичні, тепер задоволені. Ну, тут, мабуть, звісно, удобніше ж буде, чим менше транспорту буде, скільки тут було аварій, людей погибало. Я вважаю, що нормально, це добре. Ну, менше аварій буде, тобто краще буде. Ходить. Конечно, удобнее. Иногда на зеленый даже свет пролетают машины, видя, что с детьми, с колясками, бабушки, дедушки, никто никогда не остановится. Ну, останавливаются на зеленый, но есть такие лихачи, что и могут проскочить. Почему мне, человеку-инвалиду первой группы, приходится просить, чтобы меня переводили? Но еще хорошо, когда работает говорящий светофор, еще проще, а когда он не работает? З початком роботи надземного переходу необхідність у земному відпала. Прибирати світлофори і ставити загорожі на Слобожанському проспекті почали одразу ж після старту. Кирило Бережний, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.